Ну, основну, мабуть, увагу слід приділити питанню щодо фінансування витрат на освіту дітей, які мешкають у прилеглих до міста Одеси території. Це питання вже давно розглядається в Одеській міській раді. Ми дійсно вивчали і досвід інших міст України, і наші можливості. І вже сьогодні прийшли до того, що маємо готове рішення, маємо готовий примірник договору між Одеською територіальною громадою та ОТГ прилеглими до Одеси щодо надання освітніх послуг. Чому це рішення є досить цікавим і важливим для нашого міста? Вже сьогодні встановлено офіційно більше 5 тисяч дітей, які навчаються в одеських школах, виховуються в наших садочках, які офіційно зареєстровані і мешкають на територіях, які дотичні до міста Одеси. Фактично на їх утримання в садках та школах місто витрачає близько 7-8 мільйонів гривень щомісячно. Згідно з законом України про місцеве самоврядування, ця функція покладається на ті територіальні громади, на території яких проживають, мешкають діти та їх родини. Тому міською радою ухвалено рішення про отаку співпрацю між містом та громадами, коли, не маючи власної соціальної інфраструктури, громада замовляє цю послугу фактично у міста, і діти офіційно навчаються, а громада, підкреслюю, громада, не батьки, сплачують за їх навчання в наших школах і садочках. Яку беззаперечну користь ми від цього отримуємо? Перше, всі чули, що влітку в нас було декілька випадків, коли встановлювались фальшиві договори про оренду майна на території міста Одеси. Люди були змушені це робити, тому що школи у місцевості, де вони живуть, немає, а міська школа їх не приймала. За ці договори люди сплачують кошти, і взагалі проблема, яка має бути проблемою територіальної громади і її управлінців, а ніяк не населення, покладається саме на людей. Якщо територіальна громада дбає про своїх мешканців, вона повинна виконувати освітню функцію, надаючи її або у власних освітніх закладах, або сплачуючи за цю послугу тій територіальній громаді, яка на собі виносить цю соціальну необхідність. Тому ми вважаємо необхідним, щоб наші громади, які користуються послугами міста, сплачували за них, а мешканці спокійно і офіційно могли віддати дитину до школи або дитячого садочка міста Одеси і не були змушені вдаватись до послуг шахраїв і купувати для себе якісь штучні договори. Яким чином відбуватиметься взаємодія? Ну, звичайно, що в першу чергу це ті громади, які відгукнуться і також приймуть відповідне рішення своєї сесії і висловлять готовність співпрацювати з містом Одесою. Для таких громад буде з ними укладено договір відповідний, і вже з 1 січня 2022 року ми очікуємо настання таких договірних взаємовідносин. Ті ж громади, які такого рішення не приймають, ми, звісно, будемо змушені відмовляти у прийомі до школи і до садочка дітей, які мешкають на території цих громад. І мова зараз тільки про першокласників, про тих, хто буде вступати до шкіл. Звичайно, ми не виженемо з одеських шкіл дітей, які там вже сьогодні навчаються. Звичайно, ми не можемо виселити з садочка дитину. Тобто, даний проєкт направлений виключно на те, щоб і місто отримувало відповідну компенсацію за витрачені кошти, і громади, і їх мешканці могли абсолютно вільно і законно вступати до наших закладів освіти.